пільги вони можуть мати тільки тоді, коли їм буде встановлений статус учасника бойових дій, коли вони отримують відповідне посвідчення. Після цього їм необхідно до нас звернутися, ми їх включаємо в єдиний державний реєстр пільговиків. Відповідно, після цього ми повідомляємо комунальні служби, і аж вже ж тоді їм надаються пільги на оплату житлово-комунальних послуг. В управлінні соціальної політики готові надати усі роз'яснення, як отримати статус учасника бойових дій. Пільги на оплату комунальних послуг з 1 липня будуть отримувати лише з урахуванням сукупного доходу сім'ї. Якщо він перевищує 1710 гривень, то сім'я допомогу не отримає. За виключенням лише інвалідів війни, учасників бойових дій і ветеранів військової служби, ветеранів міліції та надзвичайних ситуацій і так далі. Всім іншим, скажімо, учасники війни просто, діти війни і інші категорії, вони будуть мати пільги тільки при умові, якщо їхній дохід за попередніх півроку не буде перевищувати певної суми. Якщо ж їхній дохід перевищує, пільги, право на пільги не буде.